Так, вітаємо вас, шановні користувачі інтернету і гості Львівського прес-клубу. Черговий брифінг-коментар цього разу на тему, які книги та за яким принципом закуповують за кошти обласної програми поповнення бібліотечних фондів для сільських бібліотек. Ну, власне, тут буде корекція цієї назви. Ми зрозуміємо, хто і як закуповує для сільських бібліотек, тільки після того, коли почуємо керівників, трьох керівників обласних бібліотек. У нас експертами запрошені гості пані Лариса Логова, директор Львівської обласної бібліотеки для дітей, пан Ярослав Коцур, директор Львівської обласної бібліотеки для юнацтва, пан Іван Сварник, директор Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки. Як завжди, історія запитання. На запит Львівського прес-клубу, в якому до обласної державної адміністрації управління культури були поставлені такі запитання. Хто і як відбирав, буде відбирати перелік видань найменування книг, які заплановані обласною програмою 2012 році на поповнення фондів сільських публічних бібліотек, коли і на яку суму будуть закуплені ці видання, як відбирали, будуть відбирати видавництва, де вийшли у світ ці книги, як будуть розподілені ці книги серед сільських публічних бібліотек, обласне управління культури за підписом пана начальника Бурка дала таку відповідь, з якою я зачитаю тільки три такі вступні тези, від яких можна буде відштовхнутися і повести розмову далі. Перше, нагадали нам, обласне управління культури, що рішенням сесії Львівської обласної ради від 26 червня 2012 року номер 520 було затверджено обласну програму поповнення бібліотечних фондів Львівської області на 2012 рік. Обсяг її фінансування – 1 200 000 гривень. З цих коштів вони розподіляються так. 840 тисяч гривень передбачено на поповнення фондів публічних бібліотек. 360 тисяч гривень передбачено головному управлінню освіти і науки обласної державної адміністрації на придбання художньої літератури, що вивчається за шкільною програмою. Про це ми сьогодні не говоримо, бо це не ті кошти, які у вашому відданні, шановні експерти і керівники бібліотек. Зараз ми будемо говорити про 840 тисяч гривень. У відповіді на публічний запит сказано, кому які кошти, які бібліотеці передано, але про це вже будете говорити ви, керівники. І я лише нагадаю, що кінцевий звіт 13 березня 2013 року буде про виконання цієї обласної програми. Зараз нам цікаво, кошти передбачені, скільки цих коштів реально надано вам, і як, за яким принципом ви будете їх освоювати. Пані Логова, прошу вас першою дати коментар на цю тему. Нам дуже приємно, що Львівську громаду цікавить процес закупівлі книжок для публічних бібліотек. І нам би дуже хотілося, щоб нашу громаду так само цікавив процес читання цих книжок, які ми закуповуємо. Ну, а книги ми сподіваємося закупити, тому що то, що було оголошено, здійснилось, програма поповнення бібліотечних фондів прийнята, гроші виділені, частина грошей вже знаходиться на наших рахунках. Цього року розподіл грошей відбувся таким чином, що більша частина грошей дісталась нашій бібліотеці, Львівській обласній бібліотеці для дітей. І ну, це було наше таке спільне рішення. Ми вирішили, що на ці гроші ми закупимо літературу для дітей і підлітків. Адже це наше майбутнє, це наша надія, тому перші книги в рамках обласної програми поповнення бібліотечних фондів планується закупити саме для цієї категорії читачів. Вам було передбачено 483 тисячі. Реально, скільки вже у вас є? Значить, реально на нашому рахунку є 333 тисячі. На рахунку бібліотеки, повторюю, але гроші, ви знаєте, з рахунків має ще випустити державне казначейство, і наразі цей процес поки що не відбувся. Як ви готові до того моменту, коли державне казначейство вже випустить, як ви кажете? Ми готові, тому що ми провели тендерні торги. Визначили переможця торгів, склали списки. Звичайно, можете нам розповісти про це? Так. Ми склали списки. Зараз я вам скажу цифру. Значить,
І визначена економічно вигідною визначена пропозиція ТЗОВ «Книгу Обрій», яке стало переможцем цих торгів, на суму 421 430 гривень 75 копійок буде закуплена власне література. Ви сказали 483 тисячі, пояснюю, що з цієї суми, яка нам виділена, частина грошей піде на поповнення фондів обласної бібліотеки для дітей, адже ми так само маємо закуповувати нові книги і періодику. Це буде от 60 тисяч, яких тут якби не дістає, на 420 ми закуповуємо книги, а на 60 ми передплачуємо періодичні видання для своєї бібліотеки і закуповуємо електронні видання для фонду обласної бібліотеки для дітей, оскільки наша бібліотека комп'ютеризована, у нас активно діє інтернет-центр, і ми таку електронні книги ми так само закуповуємо для своїх читачів. Отже, на 421 тисячу буде закуплено 373 найменування книг. Це 11 768 примірників. Цікаво, як визначалися ці найменування, за яким принципом? Значить, хочу сказати, що в бібліотеці працюють фахівці в відділі комплектування фондів з багаторічним досвідом, які постійно вивчають читацький попит. Ми збираємо інформацію щоквартально з бібліотек області про незадоволений попит. Тобто бібліотекарі фіксують, якщо читач приходить, питає якусь книгу, її нема в фондах бібліотеки, це записується в спеціальний зошит, і потім ту інформацію вони надсилають в усі три обласні бібліотеки. І ми при централізованому комплектуванні намагаємось якимось чином допомагати. Чи віддаємо, коли в нас є зайві дублети зі своїх фондів, чи підказуємо, де можна купити, якщо вони мають свої гроші. Ну, а в даному випадку ми врахували незадоволений читацький попит під час формування списку. Насамперед, як правило, незадоволений попит – це на книги, які діти і підлітки читають за шкільною програмою, яких не вистачає в шкільних бібліотеках, адже шкільні бібліотеки так само знаходяться в незадоволеному стані їх фінансування, або книги сучасних українських авторів. От, власне, це і був принцип формування оцього списку закупівлі. Значить, книги тих письменників, які зараз популярні серед дітей, і книги, які входять в програму, їх недостатньо в фондах. Ну, от, наприклад, я вам зі списку можу сказати, от Жюль Верн, 15-річний капітан, вивчається за шкільною програмою. Тут десь бачила антична література. Вивчається за шкільною програмою. Пані Луга, дякую, бо у нас обмежений час. Цей список в електронному вигляді ви зможете нам надіслати? Ми його, звичайно, зможемо. Поширимо. Дякуємо. Пане Коцур, я звертаюся до пана Ярослава Коцура, директора Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. Вам перепало 99 тисяч, це теоретично, на літературу з тих 159 тисяч, які передбачені обласною програмою. Як ви їх використовуєте? Прошу вимкніть мікрофон. 99... Мікрофон увімкніть, будь ласка. Так. 99 тисяч на книги і 57 тисяч на періодичні видання. Все вже все це оформлено і лежить у казначействі півтора місяця. Вчора прийшов останній транш, 29. Тобто нам вчора виділено, так, нам вже виділено все те, що було заплановано оцією програмою. І всі рахунки з накладними лежать казначеєві. Поки що жоден рахунок не прийшов. Сама процедура підготовки, я згідний з Ларисою Анатолійовною, це справді так. Але то і не треба доказувати, тому що процедура замовлення літератури складалася десятиліттями, а то й століттями. Під час проведення масових заходів, під час анкетування, інтерв'ювання, і нема жодної бібліотеки в області, яка б не мала зошиту замовлення. От згідно всіх цих документів, беремо прайси, прямий зв'язок з видавництвом і таким чином замовляємо. От на тих, правда, без цих 29, бо вони вчора тільки прийшли, ми ще рахунки не оформили. Сьогодні поїхали люди в книгообрій, поїхали в Червону Калину. Значить, сьогодні це все буде завершено. Інша річ, як буде проходити в казначействі.
А як ви визначали цей орієнтовний перелік? Так само, як пані Лугова, за таким же принципом тендери ви проводили? На підставі анкет, інтерв'ювання. У нас багато є документів. Тобто, а тендер у вас виграло? У нас тендеру немає. Немає. Тому й 99 тисяч. Зрозуміло. Ну, це ми узгодили всі троє, коли робилося, вирішили, що це таке важливіше. Діти і підлітки поки що забезпечити літературу. Тому що дорослої літератури все-таки більше. Ну, у нас бібліотека особлива. У нас художню літературу читає 20% від цієї маси читачів, а в нас їх 25 тисяч користувачів. Тобто проти... 5 тисяч читає? Так. Більше не всі галузеву читають. Студенти, учні старших класів приходять з конкретними запитаннями. Контрольна, курсова, диплом, різного роду інформації. І тому художня читається тільки програмно. І ми, виходячи з цього, так і комплектуємося. Безперечно, є в нас і класика і світова, і українська, і російська, те, що збереглося. Але орієнтуємося на програму. І ми маємо таку біду завжди, коли йде програмний твір любий, ну, скажімо, «Червоний, чорний» чи «Мадам Боварі» Флобера. Ну ж не можемо ми їх мати 300, від сили, ну 10-15. А всі в один час вивчають той твір. І хоч як би ми не хотіли, ми ті запити задовольнити не можемо. Тому що гнати дублетність, воно для любої бібліотеки не вигідно. Тепер хочу сказати ще ось що. На відміну від міських, районних, ну я вже не кажу про обласні бібліотеки, сільська бібліотека в критичному стані. І вона вимагає особливої уваги. І не дивлячись на ту дорожнечу тої продукції, а приплив користувачів відчувається, ми це бачимо під час діагностично-експертних аналізів, які ми робимо кожного року в 5 районах, це приблизно 50-70 бібліотек кожного року охоплюється. Ну є приплив, цього доказувати не треба. Але фінансування там взагалі нікудишні, його практично немає, зменшується надходження наукової, галузевої, художньої літератури, зменшується катастрофічно репертуар нас, тобто кількість нас, і взагалі складна ситуація з перекладою періодичних даних. І справді створюється парадоксальна ситуація. Сільська бібліотека чомусь опинилася за межею, на якій треба зекономити. Таке економить тільки зашкодить справі виховання, особливо підростаючого покоління, ну і виконанню програми державної молодіжної політики. Ну мені так здається, якщо держава не може утримувати таку величезну мережу сільських бібліотек, а вона в нас найбільша на Україні, якщо взяти Донбас, там 670 бібліотек, то у нас 1300, скільки раз? 35. Це в два рази більше, ніж Донбас. Ну, це, звичайно, зв'язано з об'єктивними причинами. У нас гірська місцевість, там в основному міські, великі бібліотеки. Але в тих регіонах у свій час зробили нормальну оптимізацію. Чого не зробили у нас? І тому у нас така ситуація. Зараз, якщо це зробити, полетить третя частина бібліотечних працівників, воно всі з освітою. І доведеться закривати ці заклади. Робити чи бібліотечні пункти, чи якісь інші варіанти. То мені здається, що якщо держава справді не може утримувати таку велику мережу сільських бібліотек, треба просити допомоги у громадськості. Мабуть, треба різкіше, частіше, гостріше піднімати ці питання в засобах масової інформації. Правда, останній час з'явилося дуже багато публікацій. Але не в образу журналістам, звідки вони беруть ці дані, ну, невідомо. Ось останній по Радехівському району. Буквально, може, 3-4 дні була публікація. Читали? 90% сільських бібліотек. По-перше, де таку цифру взяли? 892 гривні на кожну сільську бібліотеку. Такого природного. Вираховували. Як вони це рахували, я не знаю. І 90% у кожній із сільських бібліотек навчальної літератури, тобто підручники. За своїм стилем роботи, за змістом і за напрямком, це власне шкільній бібліотеці, аж ніяк не любительській. Дякую. Дякую, пане Козов. Ми будемо вже відповідати, бо ми хочемо трошки повернутися до теми. Ваш біль про сільські бібліотеки нам зрозуміло, ми будемо обговорювати відтак. Будь ласка, пане Сварник, ваш погляд, ваш коментар виконання обласної програми поповнення бібліотечних фондів Львівської області на 2012 рік через призму своєї бібліотеки. Прошу. Ми, як і попередні бібліотеки, отримали свої гроші, тобто 99 і 99 тисяч. 99 на передплату, 99 на закупівлю літератури. Сьогодні я підписував останні рахунки.
Це означає, що всю документацію ми оформили, і затримка лише за так званим казначейством, яке пропускає чи не пропускає рахунки щодо реалізації цих коштів. Що ми купуємо? Ми домовилися, як уже було сказано, з дитячою і юнацькою бібліотекою, що ми зосереджуємося на дорослій літературі, поки що ігноруємо, так би мовити, дитячу і юнацьку, і це віддаємо пані Луговій ці кошти. Тобто наступного року буде трохи інакший принцип, інакший підхід у закупівлі літератури. Що ми купуємо? Оскільки ми бібліотека універсальна, то ми купуємо різну літературу. Не лише підручники чи посібники, але і художню літературу, і науково-довідкову літературу, тобто довідники, словники, енциклопедії, найрізноманітніші матеріали книжкового чи електронного формату, які можуть знадобитися переважно студентам. У нас студенти читають не лише підручники, але читають і художню літературу. Це трохи дивно звучить, але вони беруть, крім того, що їм задають, читають, і, скажімо, беруть чи Костенко, чи Багряного, чи Кам'ю. Різні є студенти, і я втішений з того, що серед запитів є речі, які серед того, що хоче читати молодий читач, є і новинки світової літератури, перекладів зараз з'являється дуже багато, що не може не тішити. Ці книги ми отримуємо за програмою «І українська книга», тобто за міністерською програмою, а також закуповуємо у місцевих видавництв. Ми зосереджуємося, основна наша увага – це регіональним нашим видавництвам, які видають достатню кількість, великий репертуар і навчальної, і художньої, і мемуаристичної літератури, і краєзнавчої літератури, тому що краєзнавство теж є серед пріоритетів щодо придбання літератури нашою бібліотекою. Чи цього достатньо? Звичайно, що недостатньо. Для того, щоб оновлювалися фонди, ми це вже на попередніх прес-конференціях казали, треба значно більші суми і значно більшу кількість книжок закуповувати. Про передплату згадувалося, скажімо, я був тиждень тому у Перемишлянському районі, там взагалі не виділено коштів ні на передплату, ні на закупівлю літератури. Тобто там бібліотеки цілого району залежать виключно від того, що придбає пані Лугова і дасть до дитячої мережі, що придбає пан Коцур, що придбає Сварник. І ці книги однак це не є наша функція. Ми не зобов'язані забезпечувати всі бібліотеки Львівської області літературою. Ми можемо лише допомагати їм літературою, однак основним джерелом постачання забезпечення книжками мають бути районні бюджети. І про це не слід забувати. В окремих районах, я згадував Перемишлянський, взагалі в бюджеті викреслили цю статтю «Видатки на бібліотеки в сенсі поповнення фондів». Дякую, пане. І це є, мені здається, це є взагалі неправильним підходом. Пан Ярослав щойно згадував про державну політику, однак державна політика на місцевому рівні формується в районі. Якщо в районна рада не закладає коштів або перекидає ці кошти з одної статті в іншу статтю бюджету, це також і рівень нашої влади місцевої. Одне запитання хотів до вас всіх поставити. Тут є кошти на періодичні видання. Ми знаємо, яка проблема з українською періодикою. Скажіть, будь ласка, які періодичні видання ви передбачаєте придбати на ці кошти, які виділені обласною програмою поповнення бібліотечних фондів? В нас це 150 приблизно назв, 100 журналів і десь до 50 газет. Це україномовні, російськомовні? Звичайно, україномовні. Єдиний виняток складають професійні журнали з бібліотечної справи і бібліотекознавства, які ми, як методичний центр для дитячих бібліотек області, передплачуємо для
підвищення нашої професійної кваліфікації. Тобто це російською? Але це буквально 2-3 назви вони. А решта, 100, ну, десь 130 назв, це україномовні. Для нашої категорії читачів це для дітей всіх вікових категорій, від найменших до підлітків, для викладачів, для вчителів ми багато переплачуємо, і 1 вересня весь цикл, і бібліотека в школі, журнал для бібліотекарів, для вихователів дитячих садків, для батьків ми переплачуємо журнали. Ретельний відбір передує передплаті, тому що цих грошей, які ми отримаємо, це ніби, ну, ми зараз оперуємо тисячами, але ви знаєте ціни на книги і на передплату, і ви розумієте, що це є мізерні суми. Тому ми перш ніж щось передплатити чи купити, ми 10 разів добре подумаємо. Дякую вам за те, що ви прийшли на брифінг-коментар. Ми також запрошували представника обласного управління культури, але, очевидь, там порахували, що цієї офіційної відповіді досить для того, щоб з'ясувати, на якому етапі перебуває виконання обласної програми поповнення бібліотечних фондів Львівської області на 2012 рік. На цьому ми закінчуємо наш прямий репортаж в інтернеті.